Вітаю, студія. Про стан освіти у Дніпропетровській області говорили під час прес-брифінгу міністр освіти та науки Ганна Новосад і голова Дніпро-ОДА Олександр Бондаренко. Вони зазначили, що наразі в пріоритеті опорні школи, їх наразі в Дніпропетровській області 46, та профтехосвіта. На запитання, чому нещодавно Кабмін зазначив, що він радить 45% випускників шкіл вступати саме до ПТУ, міністр освіти та науки відповіла наступне. Ми бачимо по ринку праці, по затребуваності роботодавців, що це дійсно велика проблема. Крім того, в нас є величезний перекіс у вищу освіту, коли 75% вступників обирають заклади вищої освіти, а потім просто не можуть собі знайти на ринку ту роботу, яка все-таки потребує вищої освіти. І тому ми вважаємо, що пріоритет професійної освіти – це вже навіть те, що не може обговорюватися. Чому 45%? Це середнє значення, яке є, наприклад, в європейських країнах. Так? Тому, власне, таргетуємо саме таку цифру. Оптимальну кількість для Дніпропетровщини опорних шкіл наразі визначають. Визначається і сума, яка потрібна для того, щоб ці школи обладнати належним чином. Використовується для цього діджитал-мапа, розповів губернатор Дніпропетровщини Олександр Бондаренко. Є вже завдяки уряду сучасний інструмент діджитал-мапа, на який ми бачимо відстань від міст, до селищ, скільки там населення проживає, яка там дорога. Тобто зараз ми будемо створювати на спеціальному діджитал-інструменті мапу опорних шкіл з оптимізацією логістики дітей. Якщо потрібно, будемо створювати додаткові маршрути логістичні завдяки програмі «Шкільний автобус», щоб підводити дітей до цих сучасних, комфортних опорних шкіл, але ми маємо дійсно зробити їх такими. Сьогодні міністр освіти та науки разом із губернатором Дніпропетровщини відвідає низку шкіл в області. Будуть оглядати матеріально-технічну базу цих шкіл. Тож, розпочнуть вони з ознайомлення з роботою медичного ліцею та центру для дітей з порушенням зору, що знаходяться у Дніпрі. Далі вони направляться в місто Кам'янське. Там вони відвідають дошкільний підрозділ гімназії номер 27. Всі ці школи спеціалізовані і обрали їх не просто так – бо і міністр освіти та науки Ганна Новосад, і наш губернатор Олександр Бондаренко розуміють, що потрібно звернути увагу і на інклюзивну освіту. Наразі в нас все, ми теж збираємося подорожувати до цих шкіл, тож більше інформації вже у наших наступних випусках новин. Студія